У крісло правди 22-річна дружина і мати трьох дітей Надія Мельник наважилася сісти, аби нарешті відверто поговорити з чоловіком, який удома категорично відмовлявся іти на контакт. Я робила глупість. Я не є хороша мама. Жінка я не хороша. Як він там до мене кричав, що він забере дітей. То було таке піти, стрибнути з моста. Просто от піти взяти шнурка, накинути, що якщо нема дітей, то нащо мені жити взагалі. Та під час програми стало зрозуміло, чим саме обґрунтовані образи Андрія. У мене сусідка є кума золота. Через вікна люби позаглядати. Лежать там собі двоє, каже, ну і все. В чому матіра діла? Хто ані? Ну, Вітьок. З ней. Секс був. Якщо б Вітьок був один. Яка жінка, шалава. З кожною хвилиною розмови Андрієва лють ставала дедалі більшою. Чоловік навіть намагався піти зі студії. До свидання. Тільки я на роботу, вона гулять. І вона починає розпускатися. Та нафік вона кому треба, блін, ні мені, нікому вона не треба. Просто дітей отих жалко і все. Але охолонувши на свіжому повітрі, Андрій таки повернувся, аби дослухати сповідь дружини до кінця. І лише почувши правду на останнє запитання, він, здається, зрозумів, чому саме весь цей час жінка ніяк не могла вгамувати власну хтивість. В своєму розгульному образі житті ви вините отця, який почав обзивати вас потаскухою, коли вам було 6 років? Так. Правда. Він не любив її, я не знаю чого. Недолюблена. Шокований зізнаннями дружини, про які він навіть не здогадувався, Андрій нарешті усвідомив і свою причетність до вчинків, які здійснювала Надія. Ви зміняєте мужу, так як тільки в ці моменти чувствуєте себе нужною хоч кому-либо? Так. Правда. Андрій, я в дійсності винна. Я надіюсь, ти хоч чуть-чуть мене зрозумів і вибачиш мені за те, що я тобі робила настільки боль. Ну да. Ви хочете сохранить сім'ю? Хочу, да. Ради дітей. А що їй нужно сделать? Да не пить, не гулять, блин, і нормально, блин, дома прибирати і виконувати свої, блин, обов'язки, все. Готові? Да. Дивіться просто зараз, чи покинув Андрій дружину, яка шукала втіхи у ліжках інших чоловіків, або так і продовжує терпіти її зради. Я кажу: Андрій, що там, хочеш подавати на розлучення? Андрій каже: ще побачимо. Чи відреклися від Надії матір та сестра після того, як вона розповіла про їхні сімейні таємниці? Що я дізналася про всі похуденькі мої Наді? Конфлікти почалися з цього моменту. Та чи продовжує кума пхати носа в особисте життя Надії? Ви вважаєте куму мерзкой курицей, которая не только подсматривая за вами в окна, но и докладывает вашему мужу о том, чем вы занимаетесь в его отсутствии. Я влізла в сім'ю. Тупа куриця – це, певно, легко сказано. Прибувши на Волиню, берестечко, де мешкає родина Мельник, знімальна група вирішила у першу чергу розпитати сусідів, як саме вони ставляться до Надії та чи вплинула на неї участь у проєкті. Скажіть, будь ласка, Надію Мельник знаєте? От ула. Ви чого? Ти тут? Фу, гадость! Вона зі всіма спала. Курва, ти що? Гуляща жінка. Ну, чесно кажучи, мені її просто жалко. Просто дитинство таке без батька, то воно все відложилося її відпечаток. Гуляща, ну яка ж, гуляща. Він там є сусід, він коло неї, я думаю, вулиці. Каже, я дивлюся, що таке. Стоїть, каже, бус, вроді чи красний бус. Каже, 3 дні стояв. Виходять 3 таких здорових мужики виходять від неї. А потім, каже, якось, каже, то смотрю, хто-то лежить возле нього забора. На я підійшов, смотрю, Надя лежить. П'яна, мокрая вся, а босцана я, так він каже. А де діти були в ту пору, я вже не знаю. У нас такого ще на вулиці не було. Така я Надя. Потеряна людина. Що, як ви вважаєте, після детектора брехні? Вона може... Не знаю, чи їй поможете, чи не поможе. Щоб не гуляла. Щоб в хорошу сторону нами. Взяла би собі в себе в руки. І хоча усе це відбувалося з Надією до участі у проєкті, односельчани не вірять, що жінка зміниться.
Проте знімальна група вирішила особисто дізнатись, що ж сьогодні відбувається в родині Мельників. Як ми після зйомок поїхали на автостанцію, сіли в маршрутку, і я кажу, що там, хоч подавати на розлучення. Андрій каже, ще побачимо. Після передачі вона багато що розказувала. Обіцяла нормально жити, спокійно, так як всі живуть, без скандалів, без сварок. За зізнаннями самого Андрія, жінка, яка останні роки постійно принижувала його чоловічу гідність, сьогодні дійсно докладає зусиль, аби стати для нього ідеальною дружиною. Ну, нормальна дружина. Ну, може вже прибрати, їсти, зварити, з роботи прийти вчасно. Більше часу проводжу вдома, чим на роботі. Нормально до дітей відноситься, курити кіно. Якщо із курінням Андрій раніше ще міг змиритися, то ось інша погана звичка Надії його відверто дратувала. Випиває через день, ви обіжаєтесь на мужа за те, що він обзиває вас алкоголічкою. Так? Правда. Як часто п'є жена? Часто. Андрію не подобається, як я п'ю горілку. Вона не випиває, більше не було такого. Вона почала змінюватись в кращу сторону. Тепер у завжди тверезої жінки немає жодного приводу для виправдань своїх зрад. Ви зміняєте по п'яні чи на трезву голову теж можете? На тверезу голову ще ні разу не зміняла. Інших чоловіків вже не шукаю. Мене все влаштовує в Андрієві. То невже тепер Надія задоволена і їхнім з Андрієм інтимним життям? Адже ще на проєкті вона висміювала його за незграбність у ліжку. Ну, а зато Вітьок щось інше лучше робить, чим Андрій. Наприклад. Ідіотка. Кулілінгус. Прелюдія. В інтимному плані Андрій, як він раніше там отримав задоволення, обернувся ліг спати. Я в тому винуватий. Ну, а зараз нормально. Я змінився. Зараз все роблю. Андрій старається задовільнити мене всьому. Після всього то обніме, поцілує, що ще можемо полежати, про щось поговорити. До мене каже і сонечко, зайчик, кохана. Ну, звичайно, кажуть багато ласкових слів. Тож, гамувавши палкий темперамент дружини, Андрій з упевненістю заявляє. Зараз її підозрювати в зрадах немає причин. Ну, я почав їй довіряти. Тепер Андрій спокійно їздить на заробітки, адже знає, що вдома на нього чекає вірна дружина. Пара. Дивися, тато приїхав. Бачиш? А ти? Тарас. Дай тату від Сьомика. Подарунки! Так. Подарунки! Дивлячись на таку злагоду у родині, знімальна група вирішила дізнатися, за ким тепер підглядає у вікна головна Андрієва інформаторка кума Ірина. Ви вважаєте куму мерзкою курицею, яка не тільки підсматриває за вами в окна, але й докладає вашому мужу о том, чим ви займаєтесь в його відсутності. Та? Правда. Вона каже, що... Що ти там, як куриця, ходиш по під вікна. Мені просто стало якось обідно. Ну, тупа куриця – це, певно, легко сказано, бо мої думці, ну, набагато гірші слова і набагато більше, що я про неї думаю. Для чого по вікнах лазити? Я б не сказала, що я спеціально ходжу по під вікнами і заглядаю. Не дуже то є бажання. Ірина упевнена, що не заслужила такого образливого прізвиська. Адже за її версією, та злощасна історія з підгляданням у вікна відбувалася дещо інакше. Була така та історія, коли Андрію подзвонив до мене, ми були з дітьми на дворі. Він в Києві, срочно там достукається до моєї, хай вона там щось там передзвонить мені, бо вона трубки не бере. Мені треба, щоб вона перекинула мені на карточку гроші. Ну і все. Я гукаю, кажу Андрію, може вона там чи спить, чи що. Він каже, йди в кругову. І вікно, каже, постукай, вона мусить, ну, відгукнутися. Я відтуляю тюль, ну, а там Надя з якимось чоловіком. Вони були обоє голі. І я просто з того всього так і посунулась по тій стіні. Мені просто його шкода стало. І, виходить, я то все сказала. І хоча Ірина шкодує, що стала каменем розбрату в родині подруги,
Мені здається, що перед нею мені заменити було чим. Тому що я влізла в сім'ю, мене совість мучить, вони помирилися, і в них там все добре. Та дай Боже, хай там живуть. Помиритися жінкам після того скандалу так і не вдалося. Ми перестали спілкуватися, навіть не вітаємося. З Ірою як йду, там з магазину йду, чи зі садіку, то вона як мене побачить, що ми йдемо, то вона голову в іншу сторону відверне, ніби мене не знає. Вона ж не принцеса з корони, що я маю її кланятися. Я собі проходжу теж спокійно. Тож, остаточно втративши подругу, Надія сподівалася, що після проєкту у її житті з'явиться жінка, з якою вона зможе поділитися своїми дівочими таємницями. Не думала я, що вона в мене така бідова. Не бачила багато чого. Буду їй нічого казати, я її краще люблю, мої почули. Та сама мати ще довго не могла отямитися від почутого на проєкті. Я дізналася багато чого такого неприємного. Не знала про бої. Про всі походеньки мої Наді. Не так я їй дала тієї уваги в дитинстві. Думала, що я їй всім приділяю увагу. Мама з сестрою більше любила, вона з нею більше могла поговорити. Більше Лені допомагала. А зараз, наоборот, Надя мені ближче. Надію більше спілкуюся, як з Леною. Діти приїжджають, і вона приїжджає. Ой, ти до баби, то такі мій маленький хлопчик. Так? А ти що це? Гості до нас. Будемо каву варити. Ходіть, тата. Приїжджає, коли до мене, то допомагає мені вдома. Прибирає, прибрати і на городі, і в хазяйстві. Мама доїть корову, так? Ось та корова. Стій, моя хороша, стій, моя ти маленька. Стій, стій, не будь вредна, стій. Я почала частіше, більше спілкуватися. З мамою я можу до неї подзвонити, порадитись і прислуховуюсь до її думки. Налагоджені стосунки з матір'ю вплинули і на взаємини зі старшою сестрою Надії Оленою, з якою вони багато років ворогували. Конфлікти почалися з сестрою. Певно, як вона поступила в Львів вчитися, до неї почали приїжджати хлопці, на дискотеку ходити. На дискотеках з нею хлопці танцювали, а зі мною ні. Як то так, що з нею танцюють, а зі мною ні. Мені може і з цього моменту, що в мене така ревність впала, що чого до моєї сестри так, а до мене ні. І я навіть казала, я за тебе швидше заміж вийду, чим ти. І лише взявши участь в проєкті «Детектор брехні», жінки усвідомили, до чого призвело їхнє суперництво. Ви чувствовали себе щасливою в ті моменти, коли муж сестри приглашав вас прогулятися, щоб анонірувати на ваше дитяче тіло? Так. Правда. І хоча одразу після зйомок програми Олена виїхала за кордон на заробітки, Надія зізнається, що вона встигла поговорити з сестрою відверто. Після передачі вона спокійно відреагувала, спокійно говорила, починала піднімати скандалу, виясняти чогось, мені легше. І ми вирішили забути про ту ситуацію, про її чоловіка. Ми піднімаємо тієї теми, так якби того нічого не було. Вирішили так то вирвати листок і почати все з чистого. Сестри ставлення змінилося до мене. А зараз сестра немає як позвонити заробітки, їй там дорого. То ми там в інтернеті перепишемося, зараз більше спілкуємося. Своєю сповіддю на детекторі брехні Надії вдалося змінити стосунки не лише із рідними, але й з тим, кого вважала ворогом. Ви вважаєте отчимом Разю, так як він біл вас в живот, коли ви винашували ребенка? Так. Правда. Раніше віче маму біжав, міг і руки підняти на маму. Зараз, Богу дякувати, мама не каже, що він там її обіжає. Живуть начебто нормально. Нормально до мене ставиться. Богу дякувати, вони помирилися зараз. Нічого не чую, щоб вони сварилися. А ти як ти бабу любиш? Любиш бабу? А дідо Толік де? А там дідові Толікові здоров? На даному етапі моєму житті важливіше моя сім'я. Щоб в сім'ї було добре, щоб без скандалів, без спорів. Просто перевернули листок і все. Я розібралася в своєму житті. Я дуже рада, що попала до вас на передачу.